4 січня на Хмельниччині характер погоди дещо зміниться. Вночі чекаємо невеликий сніг, вдень помірний сніг та мокрий сніг. На дорогах області збережеться ожеледиця. 5-6 січня невеликий сніг, 7-8 без істотних опадів. Температура повітря протягом доби 5 січня становитиме 1-6 градусів морозу. А надалі це 6, 7 та 8 січня в зв'язку з вторгненням арктичного повітря очікується різке зниження температури повітря. Вночі до 15-20, вдень до 10-16 градусів морозу.